З цих 42 госпіталізованих – це є і жителі Гусятинщини, і Львівської, а також Франківської областей. Наразі проводиться перевірка, щоб з'ясувати джерело такого захворювання. І вже після того, як будуть результати аналізів, вже можна буде щось говорити, чим саме отруїлись люди на цьому весіллі. Органами внутрішніх справ Гусятинським районним відділом міліції внесено відомості про кримінального правопорушення, передбачене частиною першою статті 325 Кримінального кодексу України. Проводиться наразі досудові слідчі дії відповідні, і справа перебуває на контролі прокуратури.